Привчайтеся працювати із словниками. Олександра Савченко. Перевірте, чи так ви розумієте значення слів «словник» і тлумачите. Словник – довідкова книга, у якій у певному порядку, алфавітному чи тематичному, подано слова якоїсь мови. Тлумачити – визначати, роз'яснювати, з'ясовувати зміст слів, понять, давати пояснення. Про це можна прочитати у тлумачному словнику. Частіше звертайтеся до тематичного словника, у якому за темами розкривається значення слів. Наприклад, подано групи слів з теми знаряддя, іграшки, тварини, рослини. А ось етимологічний словник розповість вам про первісне значення слів, їх походження. Наприклад, автори книги «У світі етимології» Антоніна Мовчун і Лариса Соловець так звертаються до учнів початкових класів. Давайте знайдемо до слова «прапор» близькі за значенням слова. Знамено, стяг. Звідки ці назви? Слово «знамено» пов'язане із словом «знати». У давні часи знамено являло собою знак, розміщений на довгій жердині, до неї прикріплювали гілки дерев, жмутки трави, кінські хвости, а згодом і клиноподібні шматки тканини. Знамено вказувало на те, що певні землі, майно і люди належать якомусь роду племені. Знамено виконувало ще одну важливу роль – збирати людей до гурту, стягати до вожака членів громади під час походу чи битви. Так виникло слово «стяг».